Продовжується київський ранок, ось так дуже велично, дуже так культурно. І знаєте, що ми вирішили взагалі ось це все наситити, просто далі нікуди. Тому в нас особливі гості, представники у нас битви оркестрів, будемо з'ясовувати, що ж воно таке. Ну і представляємо, по-перше, Олександр Білошапка, диригент та художній керівник естрадно-духового оркестру «Сувенір». Добрий Розкішна назва, теж будемо з'ясовувати, що воно означає. І також талановиті молоді музиканти, майбутнє української музики і мистецтва світового теж, я думаю, без перебільшення. Андрій Пономаренко, він у нас музикант, який на барабанах, на ударних виконує свої партії. Ну і Михайло Ольховик на тромбоні виступає. Ось дякуємо, хлопці, що завітали до нас. Ну, по-перше, Олександре, розкажіть, будь ласка, про таке музичне шоу, як «Битва оркестрів». Ось ми знаємо, що нині модні різні такі батли, які не лише в реп-музиці є, але і загалом у мистецтві. Ось 8 грудня у центрі КПІ відбулося це шоу, ця подія. Так, і на сцені за любов глядачів змагалися два колективи. Дитячий оркестр проти дорослого. Ну, дуже цікаво, і там навіть були такі моменти, коли покоління батьків проти дітей. І тож, розкажіть, що ж це за таке явище? Ще раз доброго ранку. Так, це унікальний сам проєкт. Він суто український проєкт. Проєкт належить компанії Magic Box. Це вже була 17-та на рахунок битва оркестрів, яка вже проходить саме в Україні. Вже були міжнародні битви, де Україна змагалась із Молдовою. Зараз на сьогоднішній день чемпіоном є всіх битв, це наш оркестр «Наоні». Сама ідея битви, на сцені знаходяться одночасно два колектива, які змагаються і в різнобарві музичному, тобто подачі того чи іншого твору, музичним якимсь знахідкам цікавим. Дуже те, що це є три тури. Перший – це авторський тур в битві, де є це як представлення твору власне аранжування диригента чи власне аранжування того чи іншого оркестру. Другий тур – український тур. І третій тур – світові хіти. Тут така палітра музична, де можна розбігтись і проявити себе в повній мірі. Да, це 8 грудня відбулася 17-та по рахунку битва оркестрів. На сцені був наш естрадно-духовий оркестр «Дитячий сувенір» і Київський академічний муніципальний духовий оркестр «Дорослі діти». Чому ідея була саме от «Діти проти батьків»? Це був так справжній батл, але він був десь з такою, знаєте, з більш доброю, з добрим відношенням, тому що керівник оркестру, професійного оркестру, диригент, і діти його навчаються саме в нашій студії. Тобто таке пов'язання там навіть сімейними якимись узами наших двох колективів. Надзвичайно цікаво. Ми перемогли, скажу зразу. Ну, шансів в них не було. Але це, ну, там жарт. Ну, ми насправді перемогли, це правда. Але я скажу так, що нам було повчитись в правильній подачі, в професійному виконавській майстерності цього дорослого оркестру, а їм в тій енергетиці і в тій саме от такій, знаєте, безкордонній подачі музичній, яку демонстрував саме наш оркестр «Сувенір». Дуже цікаво дізнатися у хлопців, які ваші враження, які емоції, що відбувалося всередині вас, як ви налаштовували себе перед виступом. Почнемо з того нашого гостя, як Андрія. З Андрія, у якого мікрофон в руках. Андрій, який звик щось тримати, так, як паличник. Ну, ближче мікрофон до себе. Да. Ну, це було дуже тяжко підготуватися. Ми старалися. Що ще? Ну, наскільки ось це складно, тому що завжди це нервово, так, на сцені, і помітно, що ти завжди з цим справляєшся. Але тут ще й битва, коли ти розумієш свою відповідальність, так, коли треба впевнено триматись. То поділись своїми взагалі враженнями, якось ти
можеш прибрати це хвилювання завжди? Чи якийсь ритуал, можливо, чи просто виконуєш свою справу, йдеш за нотами, за ходом? Я роблю свою справу для себе, що мені це цікаво, і я це разом з оркестром роблю. Ну, ось так впевнено, по-чоловічому. Михайле, ось що стосується тромбону, то як тут відбувається справа? Ну, як сказав Андрій, ми довго готувалися, але це все стоїло того, тому що коли ми вийшли на сцену, ми отримали великий заряд адреналіну. Та мені було дуже цікаво, весело грати, коли ми розпочали. Ми вже не могли зупинитися. Так. Пішло хвилювання, так і пройшов ось цей головний такий момент, емоції, так, як то кажуть, рок-н-рол, дійсно. Саме головне було почати, от справді. От коли починаєш справу, а далі вже дійсно зупинити їх вже було неможливо. Ну так, це вони тут вранці зараз такі вишукані, скромні на перший погляд хлопці, але думаю, коли вони отримують до рук свій музичний інструмент, то там вже починається вогонь. А в цьому батлі, так, в цій битві, чи можливий елемент певної імпровізації? Тому що ми розуміємо, що тут велика висока підготовка, і дійсно має бути злагодженість, але при цьому чи можуть бути ось такі речі, якщо війти в раж, скажімо? Так, можливо, все. Навіть такі курйозні випадки, коли там рветься під час гри, струна на бас-гітарі, ти не знаєш наступний твір тобі грати, що робити, як її замінити, немає чим. І от такі пошуки, вихід із ситуації. Взагалі, я скажу, що саме ця битва, саме цей проект, він унікальний тим, що от у дітей є шанс і можливість вийти на величезну сцену. Тобто ці всі виступи, які були до цього там перед батьками, десь в таких закритих, може, таких концертних майданчиках, тут про них, саме про цей оркестр, про дитячий оркестр, про такі ну, завдяки цьому проєкту, ну, узнає вся Україна. Я хочу запросити, до речі, вас 24 грудня. Нас запросили виступити сольним концертом на сцені Софіївської площі. Клас. Це буде вечірній проєкт. Тобто приходьте, годинна програма наша. Запрошую вас на... Залюбки прийдемо і всі охочі, так? Правильно? Так, будь ласка. Можуть і кияни, українці, так, гості нашої столиці. І хлопці там будуть теж виступати? Так, побачите. Це правда. Від них іде шалена енергія, енергетика. Це зараз, правда, вони такі скромні, десь досипаються. Але ми їхали тільки що в автомобілі, розповідали вони, які враження в них про самобитву. Я знаю, це мотивує змінювати себе, змінювати своє бачення і ставлення до того, що вони роблять. Вони знають, чому це роблять. Ще раз хочу сказати, що це є дитячий юнацький центр Дарницького району. Тобто це не є професійна музична школа, де є така підготовка, да, суто музична. Це діти, це позашкілля. Діти приходять отримувати таку освіту, якби після школи, таку дозвілля таке їхнє, та? Але от з такого дитячого центру став такий крутий, на мій погляд, оркестр. Безумовно, і відкривати нові таланти, тим більше ми знаємо, що досить є невтішною нині в Україні статистика, якщо взяти те, чим діти займаються поза, саме те, що ви сказали, поза шкільний розвиток, так, і в нас, на жаль, меншість, яка має якесь хобі, так, чи це спорт, чи це щось мистецьке, так, і музичні інструменти, чи відкривати нові таланти або інтелектуальний розвиток. І чудово, що ви цим займаєтесь, і хлопці, які знаходять на це час. Але я думаю, що, напевно, краще за все побачити і почути. В нас є сюжет, отже, час подивитися.
Вау, слухайте, ну справжній вогонь, драйв, я думаю, всі впізнали Uptown Funk, Bruno Mars, величезний хід, який в такому виконанні мені навіть більше сподобається. Вибач, Bruno, знаємо, ти нас дивишся і не спиш, але ось сувенір тебе зробив, як то кажуть. Ну, дуже нагадало, знову ж таки, такий західний стиль, північноамериканський, так, коли в коледжах або в університетах на їх оркестри і змагаються, або перед спортивними подіями. Ну, дуже нетипово для нашої країни, дуже по-новому, дуже свіженько. Ну, по-перше, хлопці, як ви це робите і граєте? Бо ми все чули, все чисто, все в ноти, і при тому рухаєтесь драйвово. Як це, не складно? Багато років навчання. Ну, скільки саме років? 10, 20? Я навчаюсь 10 років. Угу. Ловкость рук і нікакого машині. 10 років. Скільки тобі зараз років? От буде 15. Ага, тобто ти фактично, можна сказати, з 4-5 років? Так, хожу. Просто праця. Кожен день. І нагадаємо, 24-го до 25-го грудня хлопці будуть такі різдвяні дні, так, першого Різдва, яке святкується в Україні. Виступи, отже, приходьте до Софійської площі. І 25-го Контрактова площа. 25-го Контрактова площа. Буде дуже цікаво подивитися. І дійсно прикольно те, що хлопці виконують різні світові хіти, а також українські хіти Скрябіна, Монатіка, які ще, скажіть, назви? Щедрик, Намалю мені Скорика. Зараз ми от тільки вивчили, зробили твір того, чого без ума Монатік. Вау. Так, старі фотографії Скрябіна. Знаєте, от там сам підхід наш до тих чи інших номерів, які ми представляємо. На мій погляд, багато професійних музикантів, які так, оце в індивідуальних програмах, їх дуже цікаво слухати. Так? Але все-таки вже 21 сторіччя, і надзвичайно люди хочуть не тільки чути, а й бачити. Тому ці всі підхід такий, десь, що ми кожен номер робимо, там у нас десь танцювальна група, там десь вокальна група, там десь хлопці заряджають своїм драйвом, рухами. Тобто ми робимо таку, знаєте, візуалізацію того чи іншого твору, для того, щоб все-таки це було дійсно шоу, то, що люди хочуть бачити. В прекрасному значенні цього слова. Так, і з подібним виконанням. Михайло, тобі є різниця виконувати, скажімо, сучасні якісь там хіти, твори чи класичні? В принципі, від цього там настрій, налаштування відрізняється? Так, звичайно, сучасні твори мені більш до вподоби. Ну, під сучасні твори подобається робити якісь рухи. Тому що вони більш драйвові, так, можуть бути більш танцювальні. Подивись на піджак чоловіка, звичайно, сучасне, цікаве, напевно. Так, це наша вкрапка, це наша, да, наші кольори, знаєте, як в кубі. Так, не нудно, а все яскраво, як те, що ми тільки що бачили. А мені цікаво дізнатися, от ми бачили в сюжеті, ви виконували твори в такому легкому одязі, а зараз же ж справа трошки інша, ви будете виступати вже в такій прохолодній. Як це буде так на Софійській? Так, часи. Що будете вдягати? Ви знаєте, там же зараз сцена зроблена так, що вона закрита прозорою плівкою, і на самій сцені там температура така, як у вас в студії. Тобто це вам буде, глядачам, вам прийдеться танцювати, щоб себе зігріти. Під таку музику складно не рухатись. Так, тому всі будуть, я думаю, рухатись, і в пуховиках ми не побачимо, як ви граєте. Воно і чудово, в принципі. Хлопці, які взагалі ваші улюблені композиції? Та й взагалі, можливо, артисти, ви там просите, ну давайте ми ще зіграємо там того, чи вивчимо новий твір. Скоріше за все, це Queen, We Will Rock You. Вау. Щедрик. Та старі фотографії, Не твоя війна. Андрій. Мені подобається грати старі фотографії. І що ще? Ще дуже подобається Монатік. То, чого без ума. А можливо, кого ти слухаєш, кого б хотів би ще зіграти? Давай так чесно і відверто. Кого б хотів би зіграти оркестром? Ось в твоєму плеєрі, якщо ми так відкриємо, так зараз, я ж думаю, ти слухаєш музику, хто там в топі? Можливо, гурт якийсь чи виконавець? Гурт.
Я не думаю, що це великий секрет. Може, время і стекло. Та ні, я думаю, він слухає якусь чоловічу музику. Можливо, знову ж таки, щось з класики, там ті ж Queen, Beatles, Rolling Stone, чи щось сучасне. Джастін Тімберлейк. Ну, і ми і сідісі вже грали, мабуть, хоч все таке. Круто, круто. Ну, як бачимо, класичний рок. Сам репертуар, який, це якби не суто моя там ініціатива, да? Ми обговорюємо з дітьми, так от, як ви питаєте, що їм подобається, там, і шукаємо спільний якийсь твір, який буде подобатись більш до вподоби всім нам, разом оркестру, робимо аранжування і далі вже качаємо зал. Пане Олександре, не можу не запитати, як потрапити до вашого оркестру. Ну, я б хотів, бо я не знаю, мені так не загримують, напевно, щоб я пройшов за 16-літнього хлопця. Питай. Але я думаю, ну, це про мене це окрема розмова, але думаю, у наших глядачів є питання. Так, Дарницький район, але, в принципі, в столиці можна потрапити, тим більше, що також важлива інформація – це те, що у вас займаються і дітки з малозабезпечених родин, що також дуже важливо, тому що ми розуміємо, що якісна музична освіта, вона є і дорогою, і, звичайно, не всі це можуть дозволити, а те, що ми бачили на відео, це, звичайно, вищий клас, без перебільшення. Отож, розкажіть, тому що, я думаю, можливо, батьки хочуть, аби їхня дитина ось стала на такий шлях. Чи самі діти, які зараз ось хтось там готується виходити з дому до школи, побачив, думаю, ого, я теж хочу так круто, як ці хлопці. Тому що виявляється, що музика, і навіть там народна чи класична, вона не нудна, вона не якась там така застигла, а вона може бути дуже модерновою, дуже стильною, яскравою та драйвовою. Так, ще раз хочу нагадати, що ми є освітній проект «Освіта». Це не культура, так, освіта. Ми є в Дарницькому районі дитячий центр творчості. Ми називаємося «Студія естрадно-духової музики «Сувенір». Чому студія? Тому що це якби не суто оркестр, а для цього оркестр, щоб вже оркестр, це є вже така вершина айсберга. Думаю, ви досягнете. Так, дітки починають навчання у нас шести років і можуть навчатися в студії до 20 років. Освіта безкоштовна. Мені треба паспорт. Так, освіта безкоштовна для дітей. Навіть ми даємо дітям в нас є інструменти для гри. Тобто тромбони, труби. Надаємо їм інструменти для того, щоб вони навчались. Навчальний такий вік у нас, діти починають з опілочки, потім діти переходять на початковий музичний інструмент, який ми їм пропонуємо, або в них є бажання. Після там 2-3 років навчання вони переходять в молодший оркестр, де вони здобувають початкові базові знання і досвід гри в оркестрі. Ну і саме для них вже як такий вже, як кажу, така вершина, це саме старший оркестр, де зараз у нас в старшому оркестрі дітки грають з 10, вже в 10 років є дитина, яка грає у нас в оркестрі, і до 18, до 17 років. Потрапити в оркестр можна в будь-який час прийти, записатись, ми робимо прослуховування діток, пропонуємо, там, якщо у нас є вільні місця, на безкоштовній основі вони приходять, у нас навчаються. Щодо малозабезпечених дітей, там в нас діти різні. Так, є і такі дітки, є і діти із, не знаю, там, з потужних родин, можна так, фінансово забезпечених. Тобто це, абсолютно, звичайно, як то кажуть, не правило, не правило, але двері абсолютно відкриті абсолютно. Нема пріоритетів, да, абсолютно для всіх двері відкриті, так. Ну, ось зараз тут паралельно я читаю на наших гаджетах в нашій групі в Інстаграм «Київранок», між іншим, долучайтеся. Вже одразу думки наших глядачів, їх, по-перше, дякують дуже за вашу діяльність і роботу, дуже зацікавило, сказали, що будуть на Софійській площі 24-ї. Крім того, дуже багато родин, які б хотіли б продовжити розвиток. Отож, дуже дякуємо за те, що ви робите. Дякуємо хлопцям, які дійсно вкладають своє майбутнє. Я думаю, що це буде внесок у майбутньому і для нашої теж країни. Ще хотів подякувати, вибачте, що вас перебив. Ні, нічого. Хочу подякувати викладачам студії. Угу. Надзвичайно потужна команда, тому що все, що ми бачимо на сцені, це робота викладацького складу, робота команди, це тімбілдинг, праця з дітьми. Це так, ну, правда, командна робота, без якої не було б того успіху, який ми маємо на сьогодні. Клас. Ми вам дуже дякуємо. З нами були
Олександр Білошапка, диригент та художній керівник естрадно-духовного оркестру «Сувенір» та хлопці Михайло. Так, Михайло Ольховик та Андрій Пономаренко. Запам'ятайте ці обличчя, тому що дуже скоро вони будуть в крутих гуртах та в найкращих оркестрах не лише України, але й світу. Отож, «Київський ранок» продовжується. Ну що, до новин перейдемо? До новин.